Да, до пана Артема у мене запитання. Президент Володимир Зеленський казав, що буде розформована Мінінформполітики і або приєднана до іншого міністерства, об'єднана там з Мінкультом під орудою Бородянського. У мене таке питання: чи чули ви про ці плани? Якщо це станеться, то як, наприклад, ну хто буде, ну, твоя країна фест була організована з Мінформполітики, також там інші проекти Україннау, то яка буде подальша доля співпраці, наприклад, з твоя країна фест та іншими фестивалями? Дякую. Ну, мова йде в першу чергу про глобальну реформу виконавчої гілки влади. Тобто я би не акцентувався. Ну, звичайно, що ми цікавимося Міністерством інформаційної політики, чи ми тільки про Міністерство інформаційної політики. Але мова йде про велику реформу, про зменшення кількості міністерств до 10-12 всього, про об'єднання і, по суті, реформу за функціональним принципом. Про це мова йде досить давно, років 10 вже говориться, що час закінчувати з галузевими міністерствами і працювати виключно з міністерствами функціональними. Те, що стосується нашої сфери, називаємо це умовно Міністерство гуманітарної політики або Міністерство з питань просування спорту, туризму і комунікації, або ще багато різних назв. Це ідея того, щоб поєднати всі ресурси, які існують в країні в державних органах влади, у сфері гуманітарних, скажімо так, гуманітарній сфері. Це стосується і виробництва фільмів, і підтримки музики, і виробництва документального кіно, і соціальної реклами, і так далі, і так далі. Поєднати всі ці ресурси і більш ефективно їх використовувати. Різниці насправді, як це буде називатися, якою формою буде ця реорганізація, немає. Головне, щоб була підтримка національного продукту, головне, щоб була підтримка тої ідентичності, про яку ми тут говоримо.